Цього тижня ми впритул наблизились до того, щоб Україні передали незабаром перші 2-3 мільярди євро від заморожених на Заході активів російського Центробанку. Про це повідомило у понеділок видання Financial Times. Йдеться про 190 мільярдів євро, які були заморожені в бельгійському депозитарії Еврокліар після початку вторгнення. За цей час на ці кошти накапали відсотки, майже 5 мільярдів євро, які нам хочуть віддати. Але, як з'ясувалось, знову ж таки цього тижня знайшлись сили, які опираються навіть тому, щоб передати Україні навіть ці відсотки, не те, що всі заморожені кошти російського Центробанку. Хто ці люди і які мотиви вони переслідують, ідучи навіть проти волі бельгійського уряду, Олена Галушка розкаже сьогодні, член правління Центру протидії корупції, співзасновниця Міжнародного центру української перемоги. Вона щойно повернулася з Бельгії, де цей опір і намагалися зламати. Передадуть чи ні, і коли, якщо так, нам суму співставну з річним траншем МВФ, вона і розкаже. Як завжди, запрошую перед тим підписатись на «Є питання», не забути поставити вподобайку і натиснути дзвіночок для сповіщень про відео. І теж, як завжди, прошу підтримувати разом з нами підрозділ БПЛА 12-го загону спецпризначення донатами на Монобанку або купуючи брендований одяг від «Є питання», весь прибуток від продажу якого ми теж передаємо їм разом з модним маркетплейсом Каста, де його і треба замовити. Всі посилання в описі під цим відео. Вітаю, Олено. Я так розумію, що цей тиждень нас наблизив як країну до того, що нам таки передадуть принаймні частину заморожених російських активів. Чи можна вважати від цього тижня, що це питання вирішено і тепер це питання часу? Чи все ще ні? Ну, насправді я буквально сьогодні зранку прочитала новину про те, що деякі країни, а саме це Угорщина, Словаччина, Мальта і Люксембург, висловлюється скептично стосовно плану Урсули фон дер Ляєн про використання доходів на заморожені активи, ті, які знаходяться в Європейському Союзі. Це загалом в ЄС знаходиться приблизно 200 мільярдів євро. Більшість з них знаходяться в Бельгії. А коли ми говоримо про доходи, то це приблизно 4-5 мільярдів євро в рік. От. І Урсула фон дер Ляєн хотіла, щоб ці кошти були спрямовані Україні на зброю, а от ці 4 країни, які я вказала, вони заблокували поки що це рішення. Але є консенсус, що ці кошти мають бути передані Україні, що це має відбутися якнайшвидше. І, власне, попередній план – це липень, уже на перший транш, який буде половина цієї суми, приблизно 2-3 мільярди. Тому я би сказала, що з великою ймовірністю ці кошти Україні будуть передані, але нам потрібно добитися того, щоб вони були спрямовані на наші найважливіші потреби, а це, звичайно, озброєння. А можуть бути варіанти? Відбудова, макрофінансова допомога, кошти в бюджет – в принципі, варіанти можуть бути, але, ну, очевидно, пріоритети наші, українські, цілком зрозумілі. А ті країни, які висловлюють ці заперечення, що вони будуть проти цього, вони практично мають можливість заблокувати це рішення чи ні? Так, мають, тому що рішення, яке нам зараз потрібне, це є рішення Європейської Ради, а там всі голосування відбуваються консенсусом. Тобто, можливо, пам'ятаєте, коли приймали рішення в грудні про початок переговорів про вступ України в ЄС, Орбан пробував заблокувати, його попросили вийти каву попити. Так от, це було досить безпрецедентно, і європейські партнери не готові всі рішення приймати таким чином. Тобто вони все-таки пробують ще знайти якісь певні компроміси. Тому переговори тривають. Дуже важливо, щоб це не заблокувало цього рішення взагалі, тому що в нас головує в Європейській Раді Бельгія до кінця червня, а з початку липня головує Угорщина. І, чесно кажучи, це буде час після європейських парламентів, тобто Європа буде зайнята своїми питаннями, своїми проблемами. Тому нам потрібно добитися, щоб це рішення було прийнято якнайшвидше, але не пізніше кінця червня, і щоб воно було відповідало максимально потребам України. Я так зрозуміла, що ви буквально щойно повернулися саме з цієї Бельгії, де знаходиться левова частина цих заморожених активів, і там теж є проблема з тим, що ця компанія Еврокліар теж нібито не хоче передавати ті, скільки там, 5 мільярдів, які у неї накопичились, навіть попри те, що є рішення країни, уряду, скажімо так, що це має бути зроблено. Чи може бути з цим проблема, наскільки вирішальна позиція самої цієї компанії? Так, позиція цієї компанії є критичною, є важливою. Вони є основний депозитарій цінних паперів в Європейському Союзі. Всього таких депозитаріїв є два, один в Бельгії, інший в Люксембургу. Ну і це фактично установи, які необхідні для стабільності діяльності фондового ринку. Але що ми постійно пояснюємо нашим партнерам, і це, власне, частина дискусії, якої зараз немає із фінансистами, тому що проблема Євроклір, але проблема так само Європейський центральний банк, Крістіна Лагард, національні банки деяких країн, вони мислять дуже вузько. Тобто кожен з них дивиться на свою зону відповідальності і озвучують великі... тобто вони озвучують свої страхи навіть тоді, коли ризики відносно невеликі, але вони присутні. Натомість, що ми просимо наших міжнародних партнерів зробити, це прийняти політичне рішення, коли перед ними на столі має бути кілька опцій і варіантів сценаріїв. Тому що якщо дивитись на конфіскацію суто у вакуумі, так, можуть бути певні ризики, так, це безпрецедентно, так, це юридично немає таких норм, тобто юристи говорять про те, що це можна зробити як контрзахід, але це безпрецедентний крок. Натомість, чому не запитують в Єврокліра, в Європейського центрального банку, а який вплив буде на фінансову систему Європи, на стабільність валюти євро, на фондовий ринок Європи у випадку програшу України? Тобто, миттєвий ефект – це буде просто десятки мільйонів біженців, які одразу перейдуть кордон, і вони, відповідно, будуть в Європейському Союзі. Тобто нам потрібно кожен з цих сценаріїв розглядати в порівнянні, в загальному комплексі. І з Єврокліром є велика проблема те, що вони насправді говорять, що вони бачать великі ризики для своєї роботи. Це, зокрема, наприклад, те, що російські клієнти зараз подаються в російські суди і пробують судитися з Єврокліром за те, що їхні кошти, їхні цінні папери були заморожені. Звичайно, що російські суди винесуть такі рішення, які скаже Кремль. Тобто це нормально. Але не те, що нормально, це очікувано. Ніхто не очікує, верховенства права в країні-агресорі немає. Але ніхто не очікує, що ці кремлівські рішення суду будуть виконуватися де-небудь в демократичних країнах. Тому цей ризик, який Євроклір озвучує, він є суттєво перебільшений. Далі вони називають кібератаки, ще якісь інші атаки без конкретизації. А ми запитуємо їх прямо. Скажіть, будь ласка, чому вам для цих ризиків потрібно саме 5 мільярдів євро? Які саме збитки можуть бути? Тому що єдина цифра по збитках, яку ми бачили, це 34 мільйони євро за 3 квартали 2023 року. Де 34 мільйони євро, а де 5 мільярдів євро. Тобто є суттєві різниці. А Україна потребує ці 5 мільярдів, щоб захищати людей, які гинуть прямо зараз. Це абсолютно неспівмірно, але, на жаль, ми спілкувалися з представниками уряду Бельгії, ми спілкувалися з Єврокомісією, з іншими країнами-членами, і ніхто не може нам дати відповідь, чому Євроклір потребує саме 5 мільярдів і які ризики в цифрах вони для себе бачать. А уряд Бельгії може впливати на рішення цієї компанії? Від кого буде там кінцеве рішення залежати? Ну, власне, так, це спільне рішення уряду Бельгії і Європейського Союзу, очевидно, під тиском позиції Бельгії про те, щоб залишити ці кошти Єврокліру. Тобто, фактично, це не було рішення саме Єврокліру, це було спільне рішення Європейського Союзу і Бельгії. Тобто, ще потрібен час і якісь аргументи, щоб їх таки переконати, передати нам ці гроші? Ну, я бачу найбільшу проблему, насправді, з питанням конфіскації. Те, що вона дуже довго, ця тема, була делегована на рівень бюрократів. І, власне, ні суспільство про неї не знали, ні дуже багато політиків про неї не знали. Тобто вона була повністю поза політичними дебатами. І от ми, коли зустрічалися з багатьма депутатами, журналістами в Бельгії, власне, тими, які бельгійські, і тими, які працюють на рівні Європейського Союзу, дуже мало знало оці всі нюанси. Дуже мало хто знав, що в Єврокліру вирішили залишити 5 мільярдів за прибутків за 22-23 рік. Про те, що Європейський Союз чомусь затягує зараз приймати рішення про передачу нам доходів з 24-го року і далі. Але чим більше ми це говоримо, чим більше ми це пояснюємо, тим більше, в принципі, є розуміння, що ну, так не має бути, це неправильно. 5 мільярдів – це дуже багато, і ви не можете їх тримати для якихось гіпотетичних ризиків, коли, власне, труднощі, з якими стикається Україна, вони прямо зараз, в цю секунду тривають. А чи може бути так, що оця нерішучість і в цьому питанні цих 5 мільярдів і загалом в питанні того, що, в принципі, всі заморожені російські активи було б справедливо віддати Україні і витратити на зброю, чи може їх стримувати те, що вони все ще розраховують на те, що Америка таки проголосує той пакет, який там застряг в Конгресі, і їм не доведеться цього робити? З одного боку, так. З іншого боку, я би сказала, що наші європейські партнери ще не до кінця розуміють, який обсяг допомоги Україні їм потрібно буде замінити собою у випадку, якщо американська допомога буде в середньо- і довгостроковій перспективі спадати. Ну, тобто ми, наприклад, мали зустрічі в Бундестазі Німеччини, і ми запитували їх абсолютно прямо. Ну, тобто з грудня наш основний фокус, над яким ми працюємо, це план Б підтримки України у випадку, якщо американських коштів не буде. Це, звичайно, Європа, як Європейський Союз, окремі країни-члени, такі країни, як Норвегія, Японія. І от ми, власне, мали цю розмову в Німеччині. Який ваш план Б у випадку, якщо американської допомоги не буде? Вони кажуть, ми заклали в бюджет на 24-й рік, спочатку планували закласти 5 мільярдів євро на військову допомогу Україні, але тепер ми збільшуємо цю суму до 8 мільярдів. Це безпрецедентно, це справді дуже багато. Німеччина друга по обсягу допомоги військової для України. Я кажу, ми безмежно вам вдячні, це справді вражаюче і необхідно, але цього недостатньо. Цього дуже далеко недостатньо. І якщо американської допомоги не буде, ви ж розумієте, що вам треба буде вкладатися набагато більше, просто набагато. Ну, в нас є ще якийсь певний резерв, який поки що не зрозуміло. Тобто, тому з одного боку так, американську допомогу певною мірою ще чекають, з іншого боку все ще вірять, що їм вдасться підтримати Україну власними ресурсами без такого безпрецедентного кроку, як конфіскації активів. З іншого боку, ми бачимо, наприклад, інші труднощі, тому що Росія одразу ж, як почула про те, що країни Групи 7 серйозно обговорюють можливість конфіскації, а це було в грудні 23-го року, то Кремль тоді випустив ряд страшилок про те, що західні активи в Росії будуть конфісковуватися. Очевидно, що суверенних активів західних країн в Росії немає, тому що ніхто свої резерви в рублях не тримає з європейських або американських чи японських партнерів. але там є багато активів західних компаній, приватних бізнесів, які, на жаль, незважаючи на наші численні заклики, так і не вийшли з бізнес, не вивели свій бізнес з Росії. І вони тепер бояться за свої активи. І вони так само певною мірою почали здійснювати адвокаційну діяльність проти конфіскації в європейських країнах. Тому що досі є багато бізнесів, які вірять, що вони зможуть повернутися в Росію і продовжувати вести бізнес as usual після закінчення війни. В дуже багатьох помінялося мислення і ставлення, і вони розуміють, що точка неповоротності уже пройдена, але все ще є дуже багато тих, які вважають, що вони зможуть повернутися до співпраці з Росією. І це, власне, також нам дуже ускладнює прийняття цього остаточного рішення про конфіскацію. А ще хотіла вас запитати, ви були, наприклад, на Мюнхенській конференції, наскільки я знаю, і цей тиждень ви весь провели там в Європі, в різних країнах. Чи відомо вам щось щодо цієї останньої теми, яка стосується заяв Макрона про можливість введення військ в Україну? Наскільки тут щось така політична якась історія і пов'язана з його внутрішньою риторикою, там з образом його, який він будує всередині Європи, і скільки тут є реально наміру ввести колись війська в Україну? Чи відомо вам щось про це? Насправді ця тема набагато ширша, тому що він чітких заяв про введення військ в Україну не робив. Тобто, але він нарешті почав говорити так, як ми закликали наших партнерів говорити ще з грудня 2021 року, коли вони заявляли про те, що повномасштабне вторгнення точно відбудеться, а після того додавали фрази в стилі «кожен метр НАТО буде захищений», а от по Україні ну, ми будемо там підтримувати щось, зброю і надсилати, можливо, про повстанців говорили, але абсолютно без чіткого зобов'язання і обіцянки підтримувати наш самозахист і нашу перемогу. От. А нарешті Макрон почав говорити, перестав говорити про те, що наші західні партнери робити не будуть, тому що про це ми чули 2 роки, і деякі партнери типу канцлера Шольца далі продовжують фокусуватися на тому, що вони робити не будуть, передавати нам далекобійні ракети «Таурус». А Макрон нарешті почав комунікувати, це називається стратегічна невизначеність. Коли ти комунікуєш своєму ворогу, що все можливо, будь-яка відповідь можлива, ми не виключаємо нічого, всі опції і всі варіанти лежать у нас на столі. Це насправді безпрецедентно, але я би сказала досить очікувано, тому що ми з Францією тісно працюємо з початку повномасштабного вторгнення, і це, скажімо так, це паттерн роботи Макрона. Тобто він дуже часто змінює думку, ґрунтуючись на якихось раціональних обрахунках, може її змінити дуже різко, дуже швидко, на 180 градусів і починати, власне, її активно відстоювати. Тому що саме зміна позиції Макрона по статусу кандидата до Європейського Союзу для України допомогла переконати канцлера Шольца. Тобто там була оця поїздка потягом, ніч в потязі і потім ще день в Києві, який вони в червні 22-го року разом провели. Ще був прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі, який був дуже за статус кандидата з самого початку. От Макрон був скептичний. Коли він змінив свою позицію, ну тоді Шольц зрозумів, що він сам один не може опонувати цьому, і він, власне, пристав до більшості так само. Не забувайте про те, що саме Франція спільно з Великобританією першими переступили оцю таку власну внутрішню червону лінію і надали Україні далекобійні ракети. Це Storm Shadow і французька версія Scalp ракети. Саме Франція, перша з важковаговиків НАТО, підтримала публічно запрошення України до НАТО перед Вільнюським самітом. Тобто Макрон в своїх діях, він прагматичний, він раціональний і він вміє приймати рішення, які раніше були непопулярні і досить сміливі. Він, до речі, також перший нам прийняв рішення про постачання сучасних танків, але це були легкі танки. Після того британці танки-челенджери, і далі ми знаємо, що були леопарди і абрамси. Тому поки що ніяких планів не зрозуміло, але я точно можу відзначити, що позиція Макрона тепер набагато більше тяжіє до позиції східно- і центральноєвропейських членів Альянсу, тобто країн Балтики, Чехії, тої ж самої Польщі, скандинавських країн, ніж Німеччини, Іспанії, там, західноєвропейських країн. І це дуже великий прорив. І я думаю, судячи з його риторики, судячи з того, скільки він дає інтерв'ю зараз, він готує французьке суспільство до того, що Франція повинна підтримувати Україну набагато більше, тому що в іншому випадку французам доведеться воювати. І це безпрецедентно, і я бачу в цьому дуже позитивну динаміку. Тобто це навіть не стратегія невизначеності, не стратегічна невизначеність, вірніше, а це може бути реально елементом зміни ролі і участі європейських різних країн в Україні. Я маю на увазі, що таки фізична присутність військ в Україні гіпотетично можлива. Так, і, власне, нам потрібно пам'ятати, що президент Макрон завжди був прихильником стратегічної безпекової автономії Європи. Він завжди про це говорив, це ще з часу його першого терміну в Єлизейському палаці. І зараз, відповідно, бачачи труднощі з пакетами допомоги зі Сполучених Штатів, він також бачить певне вікно і можливість для лідерства. Тому так, я бачу, що динаміка змінюється. Як, коли, які саме конкретні рішення, поки що чіткості цього немає, але знову ж таки, ще місяць тому навіть те, що відбувається зараз, виглядало би цілком нереалістичним. Да, в цьому я з вами згодна. Складно було таке уявити ще наприкінці минулого року навіть, тому щось, очевидно, змінюється. Дякую вам дуже за розмову. Олена Галушка була на «Є питання». Дякую.